У французькому Ліоні визначили найкращих у світі кондитерів. Свої стівні шедеври надали команди з 21 країни. За 10 годин вони мали презентувати шоколадно-медові смаколики, холодний фруктовий десерт і торт, спечений без використання продуктів тваринного походження. Окрім того, виготовити скульптури з шоколаду, цукру та морозива. Перемогу здобули малазійці, їхній веганський десерт та фігурки мавп, вбраних як Елвіс Преслі, підкорили вибагливе журі. Масло і вершки – це 100% задоволення від їжі. Не знаю, як це пояснити, але жир корисний для нашого настрою. Однак те, що я скуштував, вразило. Це не було 100% десертом у звичайному розумінні, але це однозначно задоволення.